Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. У випуску про таке. Миколаївщина – одна з областей, де впровадять онлайн-сервіс для агровиробників. Штучну ялинку, яка раніше стояла на Соборній площі, встановили у Корабельному районі. Миколаївщина стала однією з пілотних областей, де впровадять новий онлайн-сервіс для агровиробників. Володимир Калашніков – фермер. Приїхав із села Підлісне Новоодеського району. Чоловік говорить, систему ще не випробовував, тому не знає, як вона працюватиме. Ну, так як ми живемо в селі, то предметом цієї справи, я думаю, буде не дуже легко. Чому? Тому що у формі онлайн, да, звіти, требують якісь терміни і сроки. Ти сьогодні не передав його в формі онлайн. Чому не передав? Слабий інтернет. Деяких людей взагалі немає комп'ютерів. В цьому плані треба вчитися. Мало того, не всі фермери, не всі бухгалтери, не всі спеціалісти володіють ще цією формою звітів. Так що, я думаю, з цими ділами перейдемо треба і вчитися. Що собою являє онлайн-реєстр, розповіла Ірина Кіріна, начальниця відділу департаменту сільського розвитку Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. В першу чергу впровадження реєстру розраховано на допомогу аграріям, сільгосптоваровиробникам, тому що для них це, по-перше, буде джерело достовірної інформації про наявні державні програми, про їх напрямки, механізм їх надання, критерії отримувача коштів, терміни подання документів та розгляду. По-друге, вони полегшать їхня полегшиться їхня участь чи доступ до цих програм, оскільки всі довідки, які вони раніше збирали по різним інстанціям в паперовому вигляді, вони зразу зможуть їх підтягти з цього реєстру, бо вони всі тут будуть. Володимир Попов, один із розробників системи, говорить, за допомогою такого онлайн-сервісу можна буде дізнатись про земельні ділянки, які перебувають у власності та користуванні, зареєстрованих тварин тощо. Всіми цими діями, які ми робили, ми спробували вирішити декілька речей. По-перше, це один з варіантів держави в смартфоні. По-друге, це безкоштовно, я наголошую, реєстр. Це досить важливо, як ми знали, спілкуючись з людьми з областей. По-друге, це реєстр, який дозволяє самореєстрацію. Тобто немає потреби ходити по кабінетах і так далі. Людина сама може зайти, побачити себе, як держава її бачить, як вона представлена зараз в чотирьох реєстрах, які ми об'єднуємо. Тобто ми не дублюємо інформацію, ми використовуємо інформацію в режимі онлайн з чотирьох державних реєстрів. Це реєстр речових прав, реєстр юридичних осіб, реєстр тварин та Держгеокадастр. Для впровадження пілотного проєкту нами було обрано три ОТГ. Це найбільші ОТГ, це Снігурівська ОТГ, Баштанська ОТГ та Новобузька ОТГ. Наші фахівці пройшли навчання зі спеціалістами, фахівцями Мирового банку. І десь 15 січня ми розпочинаємо роботу реєстра. Будемо виїжджати в ці ОТГ, будемо збирати малі фермерські господарства, одноосібні господарства і будемо їм допомагати реєструватися в зазначеному реєстрі. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Для пілотного проєкту було обрано Київську, Черкаську, Одеську, Львівську, Волинську та Миколаївську області. Після аналізу роботи та усунення усіх недоліків сервіс буде поширений на всю територію України. У Чорноморській об'єднаній територіальній громаді Очаківського району ставком, який належить державі, користуються орендатори. За словами голови об'єднаної територіальної громади Андрія Дмитренка, не сплачують податки в місцевий бюджет, а з жителів за вилов риби беруть 30 гривень. У ситуації розбиралася Валентина Гурова. Олександр Павлов говорить, раніше у ставку було багато риби, заходили сюди на нерест. Після того, як орендатори водоймища поставили шлюзи, кількість значно зменшилась. Поставили охрану і зараз навіть я з внуками приїду сюди, стати обикновеного бичка, половить, хоча його ніхто сюди не запускав. Проходить охранник і просить 30 рублів в день, щоб ми платили за ловлю бичка. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Юг-Аквапром» орендар ставку говорить, гроші з місцевих жителів за вилов риби ніхто не бере.
Сказав, що можете, хто живе удочкою, заходьте, ловіть рибу. ТОВ «Юхаквапром» користується землею з 2002 року. Орендну плату за це у місцевий бюджет фірма-орендар не сплачує, не дивлячись на те, що це передбачено законом України, говорить Андрій Дмитренко, сільський голова. Сьогодні це по факту чистої води самозахват земельної ділянки. І він існує, цей самозахват, з 2002 року. Приступати до використання земельної ділянки, а той майновий комплекс ставок з гідроспорудом, він лежить на земельній ділянці, можливо, відповідно до Земельного кодексу України, тільки після державної реєстрації прав власності або прав користування на земельну ділянку. Вони це все почули, напевно, порахували, що 1000 гектар землі, тоді це була десь приблизно 1300 гривень за гектар оренда, десь в середньому у нас по території, які, бо у нас не один ставок, у нас є ще один, який сплачує, нормально сплачує за землю. Він порахував, що це десь 1 300 000 йому треба буде платити до бюджету, і зайняв позицію, що краще нам отако от робити всіх дурніх і жодним чином до бюджету не сплачувати ніяких коштів. Співвласник товариства з обмеженою відповідальністю «Юхаквапром» Віталій Пацюк говорить, представники влади самі мають зробити договір і надати його підприємцям. Хто цим має займатися? Для того, щоб платили державі. Держава повинна виготовити документи для того, щоб заключити договор. Якщо немає, допустимо, на ту землю ніяких технічних документацій, ніяких нічого немає, як можна заключити? Просто от фонаря цей договор заключити. При складанні договору вони повинні визначити усі условні умови договору, і також цей договір він обов'язково повинен бути затверджений у Держгеокадастр через Міністерство юстиції, він повинен бути занесений у реєстр. Директор ТОВ «Юхаквапром» Віктор Жуковський говорить, звертався до голови Чорноморської сільради для укладення договору. Я підготував договір з цією людиною, тобто із Чорноморської ОТГ. Підготовив все, як треба. Приходжу підписувати до нього, а він каже: от карточка, перечислі гроші, я кришувати буду тебе. Жодним чином цього не було, і ну, це прості слова, не підтверджені. Якщо він може підтвердитися, хай підтвердить. Ну, він не підтвердить, тому що цього не було. Після звернення сільського голови до прокуратури на «Юхаквапром» розпочато низку кримінальних проваджень. Встановлено факт незаконного використання частини об'єкту водного державного значення, а саме Березанського лиману, загальною площею близько 980 гектарів. З метою повернення вказаного об'єкту державного значення прокуратурою області у лютому 2018 року подано позов до господарського суду Миколаївської області, предметом якого було визнання недійсним договору оренди вказаного об'єкту, укладеного між регіональним відділенням Фонду держмайна по області, державним підприємством «Укрриба» та товариством з обмеженою відповідальністю «Юхаквапром». Тоді у задоволенні позовних вимог прокуратурі відмовили. Прокуратура здійснила вступ до іншої справи – адміністративної. Із позовними вимогами до суду зверталась Державна екологічна інспекція. В ході планової перевірки на підприємстві виявили низку порушень. Надали припис на усунення. За 3 місяці позапланова перевірка показала – порушення не усунені. Одним з пунктів припису було відсутність дозволу на спецводокористування. Ще один пункт припису – відсутність договору на оренду землі під водним дзеркалом, говорить Микола Мацуєв. Справа в тому, що закон про аквакультуру передбачає наявність 2 договорів. Це договір оренди водного дзеркала та землі під ним. Рішенням 5-го апеляційного суду позовну вимогу прокуратури апеляційну скаргу задоволено і зупинено діяльність вказаного підприємства до отримання дозволу на спецводокористування. Враховуючи такі висновки суду, прокуратурою знову ж таки ініційовано перед Держекоінспекцією області питання щодо розрахунку шкоди, яку вона завдала за цей час, коли використовувала вказаний об'єкт без вищевказаного дозволу. Вказане питання перебуває в процесі, але вже наразі шкода становить понад 1 мільйон гривень. Діяльність по вилову риби ТОВ «Юхаквапром» не зупинило. Скажите, пожалуйста, что вы тут делаете?
Ага, рыбку выкинули, да? Нет, так я же заснял. Начнем с того, что рыба была отдельно от ветвей. Выяснилось, що підприємство продовжує діяльність, тому... З'ясувалося, що підприємство продовжує діяльність, тому матеріали пішли знов до суду і до поліції на призупинення. Директор підприємства говорить, діяльність зупинили. Остановили, бо там є судове рішення приостановити, використовувати не діяльність, використовувати ставок до вияснення. Зараз буде суд ще один, там будемо вже дивитися. Товариство з обмеженою відповідальності «Юхакваром» свою діяльність не зупинила, не дивлячись на існування рішення суду, у зв'язку з чим розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 382 Кримінального кодексу України, а саме невиконання рішення суду. Прокуратурою установлено, що ТОВ «Юхакваром» ухиляється від укладання договору оренди з Миколаївською облдержадміністрацією. Для того, щоб розрахувати нарахування та стягнення недоотриманої орендної плати, фахівці Миколаївської облдержадміністрації повинні розробити нормативно-грошову оцінку землі, чого вони не роблять, говорить Марія Савицька. Час, незважаючи на неодноразові звернення прокуратури області до Миколаївської облдержадміністрації з проханням, з ініціюванням вказаного питання, наразі воно не вирішено. Миколаївська облдержадміністрація цього не робить. У юридичному відділі Миколаївської облдержадміністрації говорять, якщо були звернення прокуратури, на них обов'язково є відповідь. Ми написали запит на ім'я голови облдержадміністрації, про відповідь повідомимо пізніше. Юристка Анастасія Заболодькова говорить, сплата оренди за користування водними ресурсами не звільняє підприємство від орендної плати за земельну ділянку. Ставки оренди земельної ділянки вони встановлені Податковим кодексом України. Плата за користування водними ресурсами на підставі договору оренди під собою має на увазі саме сплата оренди за користування цими водними ресурсами, а також за оренду землі. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаївщина. 22-метрова ялинка, атракціони, льодова ковзанка і святковий спектакль «Лускунчик та таємниця короля щурів». На Соборній площі тривають останні приготування до святкування Дня Святого Миколая. На площі вже встановили тунель з підсвіткою. Такий самий був у минулому році. Замінили тільки дві останні цифри – з 19 на 20. Тут вже встановили фігурки оленів та сніговиків. 22-метрову ялинку прикрасили іграшками. За святковим настроєм прийшла на площу Ірина Іщенко з донькою Поліною та племінником Богданом. Жінка розповіла, як святкуватимуть День Святого Миколая. Утром, як звичайно, в школу. Вранці, як завжди, в школу, в садок. А потім вже ввечері підемо на відкриття новорічної ялинки, на свято Святого Миколая. У школі, вдома розповідаємо, що є Святий Миколай, що він святий, що приносить діткам подарунки. Розповідаємо, що під подушечку подивитися треба, подаруночки пошукати. Семирічний Богдан Іщенко розповідає, що знає про свято. День Святого Миколая – це коли Святий Миколай приходить до тебе і ложе під подушку всякі вкусняшки. Товариство з обмеженою відповідальністю «Атракціон Інвест» встановило на площі льодову ковзанку площею 40 на 20 метрів. Поверхню ковзанки заливають водою. Подивитися на святкову площу прийшли подруги Ольга Іванова та Марія Сахарнюк. Діляться, як зустрічатимуть новорічні свята. З коханим та з близькими мені людьми. Думаємо, що тут буде цікаво і в цьому році щось буде новеньке. Біля Інгульського звозу встановили атракціони. Усього 6 локацій для різної вікової категорії. Поблизу святкові будиночки, де відбуватиметься торгівля гарячими стравами та напоями. Працівники кажуть, пригощати почнуть 19 грудня. На площі встановили сцену висотою 4 метри. Ввечері розпочалася генеральна репетиція спектаклю «Лускунчик та таємниця короля щурів». Це проєкт Палацу культури «Молодіжний». Актори демонструватимуть танцювальні та акробатичні рухи. Насправді дуже складний спектакль, тому що у нас дуже багато технічних моментів, яких ще не було в місті. І, власне кажучи, на якомусь іншому відкритому майданчику в Україні подібних речей не було.
Ви бачите за моєю спиною дві шикарні люстри. В них будуть працювати повітряні гімнасти. Це циркова студія Палац культури. Там ще будуть підвіси, будуть ще повітряні гімнасти. Ведуча працюватиме на висоті 4 метри. Бачите, такі ось декорації, там будуть ще капелюхи. Буде дуже гарно. Готувалися до спектаклю один місяць. Юлія Бурдинська гратиме одну з головних ролей – дівчинки Клари. Я думаю, що це таке втілення дівочої ніжності, таке сприйняття казки та магії. За задумом, мій персонаж загадує в бажанні друга, і чарівниці феї виконують моє бажання, і реалізується воно у вигляді лоскунчика. Роль короля щурів виконуватиме 29-річний Дмитро Захаров. Чоловік займається повітряною гімнастикою 10 років. Розповів, бути символом 2020 року хвилююче. Чесно, дуже волнительно. Це якби в перший раз. Чесно, дуже хвилююче. Це в перший раз бути символом для міста. Це дуже відповідальне завдання і потрібно його виконати на максимум, на 200-300%. І щоб люди були задоволені, щоб всім все подобалося. Відкриття міської новорічної ялинки відбудеться 19 грудня о 17:00. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Штучна ялинка, яку раніше встановлювали на вулиці Соборній біля Каштанового скверу, з цього року стоятиме у Корабельному районі. Олександр Криворог – житель Корабельного району. Чоловік знає, що це дерево раніше на новорічні свята стояло у центрі міста. З цього року ялинка стоятиме біля Палацу культури Корабельний. Для мене це краще, тому що це в мене в районі виходить. Я тут живу. Для мене це набагато краще, ніж стояла там ялинка. Треба було далеко йти. А тепер я поруч живу. Мені дуже близько і приємно. Дуже приємно те, що хоча б є якийсь святковий настрій. Робить. Для дітей дуже добре, діти радіють. Я скажу, враження хороші, тому що якби її не було, не було б святкового настрою. Олексій Чебан, директор Миколаївського міського палацу культури «Корабельне», розповідає, ялинка перейшла на баланс закладу, який він очолює. Оновили гірлянди та іграшки. Не всі, на жаль, мешканці Корабельного району можуть собі дозволити виїхати на головну ялинку. Тому ми будемо намагатися зробити для них маленьку казку, маленьке свято тут у Корабельному районі. Олексій Чебан говорить, на площі перед палацем ялинка стоятиме близько місяця. Її висота 18 метрів. Олександр Гресій, Іван Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Через невластиві для грудня погодні умови та температуру повітря у Миколаєві у деяких рослин та дерев розпочався процес вегетації. Кущ буску на вулиці 8 березня. Зараз на ньому можна побачити зелене листя та набряклі бруньки. Це наша сірінька, вона у нас, як правило. Це наш бузочок. Він у нас зазвичай найпершим просинається, найпершим квітне. Листя з'явилось тижні два тому. З того часу його стало більше. Ось таке диво у нас росте під вікнами. Він кожного року у нас просинається першим. Просто цьогоріч аномально тепло. І ось він вирішив ці дві гілочки. Я фотографувала і хизувалася північним областям, що у нас весна. Зараз листопадні рослини та дерева мають знаходитись в періоді спокою. У такий стан вони переходять при середньодобовій температурі нижче плюс 5 протягом 5-7 днів. Бузок – не єдиний тип рослин, у якого вегетація розпочалась взимку. Бруньки можна побачити на вишні та інших деревах, розповідає асистентка кафедри рослинництва та садово-паркового господарства факультету агротехнології Миколаївського національного аграрного університету Анастасія Чорнова. Це так шкодить рослинам, тому що зараз, от коли вони знов прокинулись, так вони по біологічним принципам повинні спати, і лише навесні вони повинні прокинутись, так листя повинно з'явитись, і тоді спостерігається дуже сильний ріст гілок, формування так вегетативної маси рослин. Якщо зараз це спостерігається, то далі вже так, у січні місяці будуть дуже сильні морози, і всі ці бруньки, які розпустились, вони загинуть. Листя загине, загинуть також гілки, так нові, які вже почали рости. І потім вже навесні їх не буде. Тобто рослина втратить свою декоративність. Тобто рослини виживуть, але будуть візуально відрізнятись від тих, які взимку знаходились у стані спокою. За словами провідного синоптика Миколаївського метеорологічного центру Романа Мурмила, найближчим часом значного зниження температури повітря не очікується.
Взагалі-то не дуже властиво, тому що зараз температурний фон середньодобовий має становити близько нуля, а наразі ми маємо 5-8 градусів середньодобова, це відповідно на 5-8 градусів вище за норму. Така погода буде спостерігатися десь до кінця цього тижня. Надалі, десь в районі 25-го числа, ми очікуємо зниження температури. Прийде у нас більш холодна суха повітряна маса, і температури вночі становитимуть близько нуля, а в день 2-7 градусів тепла з невеликими опадами. Це вже буде і мокрий сніг, і дощ. І так триватиме десь до Нового року. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Гарного вечора. До зустрічі у наступних ефірах.